Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться і нас підтримує. З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода». Я Олександр і наше господарство. І всі ми раді бачити всіх вас у себе на YouTube-каналі. Друзі, я не стомлююсь говорити. Обов'язково доєднуйтесь до нашої дружної сім'ї. Підписуйтесь на нас і на наш канал, щоб не пропустити всі ті відео, які виходять у нас на каналі. Друзі, підтримайте нас вподобаючкою. Ну, а що у нас сьогодні по плану і по графіку? Так, як ми, ви бачите, причимчикарили уже наработку, друзі, будемо потихеньку рухатися по робочих процесах. Поспілкуємося, пообговорюємо важливі теми. Ну, і не будемо попросту теревенити, біжимо працювати. Кучеряшки наші знаходяться в тіньку, ховаються від сонця. Вчора ішов такий затяжний, гарненький дощик, я вам показував. Ну, а сьогодні парко і жарко в нас на дворі. Тому вся живність, яка бігає на дворі, ховається по тіньках. Ну, але від цього нікуди не дітися. Реалії. Як ви бачите, накидав я їм вчора дуже-дуже багато гілля із-під шовковиці. Пооб'їдали абсолютно все. Разом з тим, з появою великої кількості опадів, дощів, бачите, я думаю, камера передає ту кількість калачів, які поперли у нас перед нашим свинарничком. Але овечки їх, я так дивлюся, не дуже сильно і полюбляють. Тому, як би мені того не хотілося, я думаю, ближайшим часом доведеться трішечки їх підкосити, щоб вони не насіялись і було їх на наступний рік менше. Тому що в тому році їх тут так багато не було. Тут був такий гарненький споришик. Не знаю, звідки вони набралися. Дезінфекція. Дезінфекція. Куди ж нам без тебе? Так, друзі, знову біжимо до наших безхвостиків. Товариство, в минулих відосиках, так як хлопці і дівчата підписуються, були ми у родильному відділенні, і декілька якраз от наших глядачів питали мене з приводу того, які в нас розміри у родильному відділенні фіксованих станків, які ми власноруч виготовляли, і якраз от боксу, де знаходиться свинка із поросятками після опоросовий період. Друзі, в таких от випадках, будь ласка, не полініться, перейдіть в розділ відео на нашому YouTube-каналі, і там декілька відеоматеріалів уже візнятих з найменшими якраз от нюансами, розмірами самих фіксованих станків, боксу самого з певними змінами, які би я вже хотів зробити після 4,5 років застосування і використання оцих от станків. Так що все є, друзі. Ну, а якби кожному отак от відповідати із найменшими подробицями у коментарях, для мене це дуже-дуже складно. Тому не лініться, переходьте на канал. Ну і якщо ще трішечки розкрити тему дезінфекції, тому що хлопці регулярно запитують, чим саме і як проводжу дезінфекцію у свинарнику, адже дезінфекціям потрібно приділяти немаленьку увагу, тому що це дуже-дуже важливо для існування наших свинок, безпроблемного існування. Значить, що в моєму випадку я роблю і які методи дезінфекції я використовую. Друзі, два рази в рік, ранньою весною і осінню, стараюся обробляти усі стіни негашеним вапном. Якраз оце от негашене вапно, в якійсь мірі воно слугує дезінфектантом. Ну і разом з тим, за допомогою цього от негашеного вапна, трішечки приводимо в божий вид стіни нашого свинарника. Тому що, ну от як ви бачите, ті станки, в яких знаходяться поросятка, отакий от вигляд вони мають. Жара, волога, чухаються, мажуються і какулети скрізь. І якби потрібно все це, всі оці справи трішечки чепурити і придавати всьому оцьому гарненький такий естетичний вид. Ну от, наприклад, свині є, свиней нема. Ну, різниця доволі таки суттєва. Ну і раз в неділю обов'язково просипаю повністю усі бокси, де знаходяться поросятка і де поросятка не знаходяться, сухою дезінфекцією кліносаном. 50-100 грамів на 1 метр квадратний. Ну і в принципі, слава Богу, все у нас добренько. До речі, можете в коментарях написати, яким
ми засобами і як ви проводите дезінфекцію у своїх винарниках, взагалі чи робите це ви, тому що знаю дуже багато знайомих, які не білять, не дезінфікують, в принципі досить собі таки непогано живуть, але хто як хоче, той так і дбає про свої господарства. Дівчата наші споживають травичку, без великої охоти вони їдять оці от калачики, але тим не менш. В попередньому відео там хотів би ще подякувати моєму підписнику, писав він мені з приводу того, що у нього є машинка для стрижки овець, але товариство, дякую за пропозицію, я думаю, що вона нам не знадобиться. Аби ми не скуштували отого от суперсмачнезного копченого м'яса, можливо, всі би вони у нас далі і жили. А так, поголів'я їхнє трішечки пізніше зменшимо, обов'язково і далі відправимо на копчення наших барашок-кучеряшок, так що якось так. А ще хочу виразити окрему подяку, велику-велику подяку двом моїм постійним глядачкам, підписницям. Це пані Ірина Кліш, яка майже із першого дня створення мого YouTube-каналу на нашому каналі, вона підписана на нас, пише постійно під всіми нашими відеокоментарі. Я вам дуже-дуже вдячний, для мене це... якби дуже-дуже приємно, що ви тратите свій час і якби завжди приємно відгукуєтесь про нашу роботу. А також ще хочу подякувати пані Людмилі Бові. Сподіваюся, що я і в тому випадку правильно вимовив ваші прізвища. Якщо, ну, можливо, неправильно, прошу пробачення. Але тим не менше, вам, шановні панянки, я дуже-дуже вдячний за теплі слова, за підтримку. Ну, це дійсно, дійсно дуже-дуже приємно. І взагалі всім своїм підписникам, глядачам я дуже вдячний за коментарі, за те, що ви підписуєтесь, разом з тим росте і розвивається наш YouTube-канал. Але, ну, чому я виокремив цих двох людей? Тому що реально, повторююсь, під кожним відео люди залишають коментарі, дивляться. Це дійсно дуже-дуже приємно. Значить, ще товариство... Про що хочеться сьогодні разом з вами поговорити? Сьогодні у нас субота, чергові вихідні, разом з тим наша постійна рубрика, яку ми разом з вами дуже давно започаткували і будемо потихеньку продовжувати. Значить, цінова політика на відгодівлю, відштовхуючись від тих регіонів і районів, в яких ми проживаємо, і хотілося б, щоб ви поділилися інформацією на цінову політику, на живу вагу, на ціна на тушки, ціна на сало і м'ясо уже відповідно від тих районів і регіонів, в яких проживаєте. Що стосується нашого регіону, друзі, це Сумська область, місто Конотоп, безпосередньо та локація, в якій проживаємо і займаємось свинарством ми. Друзі, на сьогоднішній день, якраз от на 15 число, якщо я не помиляюсь, субота, цінова політика на відгодівлю у нас у приватному секторі 75-85 гривень. 75 гривень, якщо це поросята більш такого сального направлення, тому що на сало зараз набагато менший попит, аніж на м'ясо. Якщо це поросятка м'ясного направлення, то 80 гривень за кілограм живої ваги. Що стосується, друзі, ціни на напівтуші, то, друзі, на сьогоднішній день ціна у нас 125-135 гривень за кілограм. Знову ж таки, в залежності кому, хто і як продає. Але в загальному така от ціна. Напишіть також райони, регіони, в яких проживаєте ви, і цінову політику на напівтуші. Буде також дуже-дуже цікаво почитати, проаналізувати, подивитися. Роздрібна ціна на саму свинопродукцію, я її так називаю, в залежності від тих місць, де ми її купляємо, досить таки суттєво відрізняється. Якщо ми говоримо про ринки, якщо ми говоримо про точки, де люди продають із багажників, так називаємих, напівлегально всю оцю от продукцію, то в цілому цінова політика на сало м'ясо на сьогоднішній день на сало коливається від 120 гривень до 100 гривень.
80 гривень, на м'ясо від 180 гривень до 220 гривень. Якщо ж ми говоримо про сіттєві магазини, там м'ясні м'ясокомбінати, м'ясорубки, АТБ, екомаркети і тому подібне, то ціна на м'ясо в оцих от магазинах значно дорожча, аніж в оцих от точках, які я назвав. В середньому це 240-260 гривень, сало порядка 200 гривень і вище. До речі, в коментарях, товариство, будь ласка, кому не важко, напишіть цінову політику на сало, м'ясо у ваших регіонах. Також останнім часом хлопці в коментарях, дивлюся, пишуть якби такі от тези з приводу того, що буде в районі Нового року. Всі переживають за те, щоб не впала ціна на відгодівлю, але, ну, якщо чесно, я про то не думаю і так далеко ніколи не загадую. Живемо, працюємо у тих реалій, в яких працюємо, на сьогоднішній день така от ціна. І що буде далі, друзі, як ми можемо якби забігати наперед і що собі видумовувати, планувати, коли в нашій країні іде війна. Працюємо, розвиваємось, живемо сьогоднішнім днем. Ну і якби я говорю про себе, я там планів якихось грандіозних на півроку вперед не ставлю. Прожили один день і слава Богу, але тим не менше працювати потрібно. Зараз дуже прийнятна ціна і на відгодівлю, дуже прийнятна ціна на зерно, тому я вважаю, свинарство одна із таких доволі таких перспективних галузей, в яких можна пробувати свої сили. До чого всіх вас і закликаю, хто займається, хто думає. Друзі, не думайте, беріть і займайтеся. Нікого не слухайте, нічого не слухайте. Слухайте і намотуйте собі на ус тільки корисну інформацію. Не слухайте там, що це не вигідно чи не вигідно, все воно вигідно. Головне, більш-менш правильний підхід, трішечки, звичайно, фінансів у всю оцю справу треба вкласти, але тим не менш доволі таки справа, на якій можна заробити на хліб і до хліба. Можливо, там дуже багато і великий шар там ікри не намажете, але хліб і до хліба можна заробити. Так що в кого є бажання, в кого є натхнення, вперед. Також потихеньку підрізаємо. Дуже-дуже смачненьке м'ясо. Товариство, якось так. Далі біжимо, насипимо корму нашим курочкам, утяткам. Друзі, дякую всім, хто сьогоднішнім суботнім днем провів декілька хвилин разом з нами. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково, друзі, натисніть нам вподобаєчку, нам буде дуже приємно. Обов'язково ставте питання, якщо вони у вас з'являтимуться в ході відео. Пишіть побільше коментарів, це дуже-дуже важливо для нас. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі.